Так, ну давайте приклад розглядати, спеціально залишив фаворитом. Ну, так, ну, нехай у вас є рівняння х квадрат рівня 4 за модулом 43. Чому 4? Щоб я знав точно, яка у нас відповідь. Так? От, на що ми бачимо? Що в нас 41 – це, власне, число виду 8k плюс 1. Так? Значить, p мінус 1 – це в нас 40. Тобто 2 в кубі помножити на 5. Маємо, що s дорівнює 3, d дорівнює 5. Нам треба квадратичний налишок. От я показую мої вчорашні розрахунки. Трійка буде квадратичним налишком за цим малим. Тобто b дорівнює 3. Це наш квадратичний налишок. От. Ну і z, відповідно, це буде 3 в степені 5 за модулом 41. Щось на кшталт. Мінус 3, каже він, розрахунки, ну нехай буде мінус 3. От. Значить, ініціалізація алгоритму. Це ми обчислили z. Тепер в нас r дорівнює 3, тому що в нас s дорівнює 3. X це на a в степені d плюс 1 навпіл. Тобто 4 в степені 5 плюс 1 6. На 2, 3. Значить, це 64 за модулом 41. Де? Де? 23, каже він. Розрахунки? Да? От. А W початкове – це A в степені D. Тобто це 4 в степені 5. Ну, я нагло користуюсь тим, що 4 в кубі я вже обчислив. То буде, значить, 23 помножити на 16. Ну і тут знову це вчора сидів із калькулятором рахував. Все заради вас. Буде мінус 1 за модулом 41. Оце мінус 1, вона радує. Вона каже, що ми дуже швидко завершимо це обчислення. Так? Значить, це фаза ініціалізації. Так? Маємо R3, X23, W мінус 1, Z мінус 3. Отже, перша ітерація. Шукаємо порядок елементу W. Ми бачимо, що в нас W в квадраті – це вже одиниця. Так? Відповідно, M в нас дорівнює 1. Бо ви один раз піднесли до квадрату. Ми починаємо обчислювати. Так, значить, що ми там повинні обчислити? Це я тут, мабуть, можу. Х це у нас буде попередній х 23 помножити на z, яке мінус 3 в степені 2 в степені r мінус m мінус 1. R мінус m мінус 1. Значить, 3 мінус 1 мінус 1. Ну, тобто в квадраті просто. А z? Так, чесно, зараз z. Ну, не знадобиться, насправді. Так, то це буде 23 помножити на мінус 3 у четвертій. От, якщо це все... А що в четвертій? А 3 мінус 1 у четвертій. А, ні, в квадраті. В квадраті. Не в той рядочок подивився. От, ну і це буде, ви не повірите, це буде 2. За модулом 41. Вважаю, що можуть перевірити. Ну, це буде 9 в квадраті, тобто 81. Так. От. W, це треба попередньо W помножити на z в степені просто 2 в степені r мінус m. Тобто тут буде 3 мінус 1. От. І це от якраз тут буде мінус 1. А, це 9 просто. Боже, що я розумію? От ось тут буде мінус 3 в четвертій.
От, це буде мінус 81, якщо ви за модулом 41 візьмете, це якраз буде одиниця за модулом 41. Далі можете вже нічого не обчислювати, хоча якщо вам цікаво, то наступне z буде мінус 1. От, я обчислив. От, ми бачимо, що W дорівнює одиниці, все, алгоритм завершує свою роботу і повертає значення x як корінь. Маєте, що корінь у вас плюс-мінус 2. Так? Так. Бачите, приклад, коли алгоритм дуже швидко завершив свою роботу. Так, тепер з вашого дозволу я це все приберу, бо для наступного прикладу нам так не пощастить. У мене пішло півгодини, поки я підібрав, але я підібрав. Так, так, ну тут все зрозуміло, що ми зробили? Добре. Те ж саме рівняння за модулом 97. От. Значить, у нас тепер p мінус 1 – це 96. І якщо ви подивитесь уважно, то це буде 3 помножити на 32. Тобто це буде 2 в 5 помножити на 3. Тобто, тепер у нас s дорівнює 5, а d дорівнює 3. Квадратичний нелишок я знайшов. B дорівнює 5. До речі, як шукати квадратичні нелишки, якщо ви не знаєте, як їх шукати? Ну, та теорема Гаусса, там 3 пункти. Тобором не треба. Треба випадковим пошуком. Давайте генеруєте випадкове число за модулом і перевіряєте лишок цього лишок. От. Оскільки половина лишки, а половина нелишки, то з ймовірністю 1/2 вам не пощастить. Ну, геометрична схема каже, ну, що в середньому з другої спроби ви знайдете те, що потрібно. Ось. А? Ні. Підбір каже, що ти будеш систематично перевіряти двійку, трійку, четвірку, п'ятірку, шістку, так? От як я буду. Двійка, трійка, четвірку пропустили, п'ятірка. О, нехай. Але оскільки лишки і нелишки розподілені нерівномірно всередині кільця, там може бути все, що можна. Перебір може дати тобі дуже велику кількість значень. А випадковий пошук дає рандомізовану. Так, значить, відповідно, z це в нас буде b в степені d, тобто 5 в кубі за модулом 97. 5 в кубі це 125, за модулом 97 це 25 плюс 3, 28. І в мене тут так само. Значить, ініціалізація. Початкове значення r дорівнює 5. Початкове значення x дорівнює 4 в степені d плюс 1 навпіл. Тобто 3 плюс 1 – 4, навпіл – 2. 4 в квадраті виходить. Ну, це 16 за модулом 97. Так? Початкове значення w – це 4 в степені d, тобто 4 в кубі – це 64 за модулом 97. Згодні? Так. Починаємо. Перша ітерація. Шукаємо порядок числа W. Це точно степінь двійки, тому просто починаємо підносити його до квадрата. Що ми маємо? W в квадраті буде дорівнювати 22, W в четверті буде дорівнювати 91, W в восьмій буде дорівнювати 1. Я перевірю. Ну, ви також перевірте, але я перевірю. Ось. Значить, звідси маємо, що m дорівнює 3. Ага. Починаємо обчислювати. Значить, в першу чергу z. Ну, тепер я буду строго так, як там написано, так? Значить, спочатку z. Це буде попереднє значення z, тобто 28, в степені 2, в степені r мінус m мінус 1. r мінус m мінус 1. 5 мінус 3 мінус 1 – це одиниця.
Тобто 28 у квадраті, і це буде 8. Можна я не буду дописувати за модулом 97, за модулом 97. От. Після чого треба х помножити на це значення. 16 помножити на 8, то це, здається, те саме 120. Так, це буде 128, так? І за модулом 97, 28 плюс знову 31. Так. Тепер z ще раз підносимо до квадрату. І тепер W, це треба взяти старе значення W, 64, помножити на нове значення z. То знову 64. І одержуємо число, здається, 22. Так, виходить раптове число 22. От. На цьому завершується перша ітерація. Так? А, ну ще треба сказати, що r тепер дорівнює 3. Як так? Тут, здається, можна намалювати якусь прямокутну табличку, і так, щоб x, w, z, так він просто тягнути і вчислювати стовпчик, щоб ви бачили, що було. Але мені ліньки придумувати її форму, я спробую сюди втулитися. Друга ітерація. Знову починаємо з того, що обчислюємо порядок W. Тобто маємо, що W... Ну, тут трішечки фартануло. W дорівнює 22, 22 рожевої степені відносно. Так? Відповідно, я знаю, що... W в квадраті дорівнює мінус одиниця, W в четвертій дорівнює одиниця, і M дорівнює 2. Зауважу, що насправді це дійсно пощастило, тому що ну, не завжди тут вийде таке z, яке ж W. От, в попередньому прикладі воно було зовсім різне. Так. От. Якби у мене там було не 4, а якийсь інший квадратичний. Не такий очевидний квадратичний, не лишок робиш. Да? Тут в общі всі. Так, тепер знову робимо що? Переобчислюємо z. Значить, нове значення z – це 64 у нас було. І його треба піднести у 2 в степені r мінус m мінус 1. Тобто 64, а тут буде 2 в степені 3 мінус 2 мінус 1. А то буде просто знову 64. Так? От. Тепер x треба нове значення x, тобто 31. Помножити на ось це z 64, і в нас вийде якесь число, каже, що вийде 44. Тепер це підносимо до квадрату. Ну, я вже знаю, чому буде 64 в квадраті. Знову фартануло. Так, і W тепер треба взяти попереднє значення W, о, 22, і помножити на значення Z, 22. Хто б міг подумати? Так, каже мені, що то буде мінус одиниця. Ну, дивовижно. Так. Ну і відповідно, тепер R буде дорівнювати 2, як M у цьому випадку. Бачите, тут випадок, коли у нас r зменшується, але не так швидко, як би нам того хотілося. То мінус 2, то мінус 1. Так, давайте я собі для третьої ітерації місце зроблю. Значить, ну, у нас, оскільки W дорівнює мінус 1, то порядок очевидний, так? W в квадраті – це 1. Відповідно, m дорівнює 1. І знову починаємо переобчислювати. Значить, z буде, беремо старе значення z, тобто 22, в степені 2, в степені r мінус m мінус 1, r дорівнює 2, мінус m мінус 1, знову це 0, знову буде 22. Відповідно, значення x
Це треба взяти попереднє значення ікса 44 і помножити на це 22z, яке в нас є. І воно вам дає значення мінус 2. От. Ну там 2, 22, 22, 22, 22 – це мінус 1, це побачення. Ось. Далі переобчислюємо z знову. Це буде z в квадраті, тобто це буде мінус 1. Ну 22 в квадраті, ми вже знаємо, що це мінус 1. Ну і W стає мінус 1 помножити на мінус 1, але просто стає одиницею. Все, алгоритм завершує свою роботу. І бачите, що він нам знайшов корінь не двійку, що було очевидно, так? Він знайшов корінь мінус двійку. Але повертаємо ми все одно плюс-мінус х в якості корінь. Так? Да? Всіх так? Добре. Тоді Наташа робимо запрошення паузи сьогодні.